Колеги, я прошу усіх зайти в зал, приготуватись до голосування. Це, я думаю, для кожного важлива річ. Переслідують сьогодні кримськотатарський народ за етнічною ознакою, як це робив нацизм і комунізм. І обов'язок Верховної Ради України сказати своє слово в захист і звернутися до міжнародних організацій, особливо до тих, які хочуть пом'якшувати санкції проти Росії, нагадуючи, що в 21 столітті робиться злочин проти цілого народу. І весь світ цивілізований повинен стати плече в плече в захист кримсько-татарського народу спільно з українським народом і спільно з нами. І наша позиція повинна бути спільною і солідарною. Будь ласка, займаємо робочі місця. Готуємось до голосування. І я ставлю на голосування проект постанови про звернення Верховної Ради України до міжнародних організацій та парламентів іноземних держав щодо засудження і невизнання заборони Російською Федерацією Меджлісу кримсько-татарського народу та щодо захисту корінного народу Криму міжнародним співтовариством номер 5215 в цілому. Прошу голосувати, прошу підтримати. Колеги, будь ласка, голосуємо. Прошу підтримати. «248 – за. Постанова прийнята. Вітаю, колеги народних депутатів».